На Харківщині за минулу добу зареєстрували більше 2000 випадків захворювання на коронавірус. Позитивні тести отримали 2121 особа. Це найбільший показник з початку пандемії у регіоні. Що стало причиною, дізнавались кореспонденти вечірніх новин. На Харківщині діє помаранчевий рівень епідеміологічної небезпеки. До цього призвели перевищення за двома показниками. Це коефіцієнт виявлення та рівень госпіталізації хворих на коронавірус, пояснює директорка Харківського лабораторного центру Любов Махота. За останню добу в області цей діагноз встановили у 2121 пацієнта. Збільшилась кількість тестувань за рахунок звернення пацієнтів до своїх сімейних лікарів та в приватні лабораторії. І ще один аспект – це циркуляція штаму омікрон на території Харківської області. За січень місяць, початок січня, перший тиждень січня, проводилось на тиждень 7700 досліджень методом полімеразної ланцюгової реакції. То на кінці січня, початок лютого ми маємо за тиждень біля 30 тисяч досліджень тільки методом полімеразно-ланцюгової реакції. Сьогодні на Харківщині вже фактично домінує штам коронавірусу «Омікрон», який має здатність надзвичайно стрімко поширюватися. Крім того, він частіше вражає молодь та дітей, говорять лікарі, порівнюючи нинішню статистику з цифрами за попередні періоди пандемії. Кожний четвертий був до 30 років, це 25%. Питома вага дітей до 17 років збільшується з 10 до 12,5%. Діти шкільного віку також більше 80% складають в цій структурі захворюваності. Проте, як і раніше, найуразливішими до хвороби та її наслідків залишаються люди похилого віку. Таких нині, напевно, більшість серед госпіталізованих. За останні 10 днів кількість пацієнтів на стаціонарі Харківського диспансеру радіаційного захисту, який є одним з опорних закладів з лікування хворих на коронавірус, збільшилась удвічі. Станом на сьогоднішній ранок тут було 132 пацієнти. Розповіді їхніх родичів про те, як все відбувалось, дуже схожі. Скорую вызвали, дышать было тяжело, у него 80% легкие поражены были. Но сейчас уже хорошо, уже скоро лечит. До этого мы пошли к терапевту, она прослушала, говорит, с правой стороны у вас воспаление легких. Каже, вызывайте скорую, он чернобылец, и в чернобыльскую больницу, едьте сразу. Без прививки. Жили на даче мы, а сюда приехали и сразу заболели. 48% пораженных. Она уже вот человек в возрасте, 76 лет. Работаем. Сегодня только привезли. Вот. Нет уж возможности поговорить. Сейчас наберу. Я просто смотрю, что в социальных сетях она пропала. Сегодня звоню, говорю, Светлана Васильевна, где ты пропала? Она говорит, так и так меня сегодня привезли в мою больницу, госпитализировали. Вот и все. Все, что знаю. Только вчера привезли, еще ж никто ничего не знает. Задыхался, и поэтому вызвали скорую, они сюда привезли. Вроде сейчас лучше, он под кислородом лежал, а... Сейчас будуть делать анализы. Он не прививался. Із таким стрімким заповненням опорних лікарень Харківщина невдовзі може опинитися у червоній зоні епідеміологічної небезпеки. Тож наразі доцільно дотримуватися чинних карантинних обмежень. Рекомендували всім Харківській міській раді, районним державним адміністраціям, органам місцевого самоврядування, на місцевих комісіях ТБНС розглянути питання щодо дистанційного навчання. Рекомендували і на місцевих комісіях прийняті такі заходи, як уникнення скупчення населення, проведення масових заходів. В школах заборонено проведення спортивних, культурних заходів. Попри рекомендації фахівців, на Харківщині поки не всі заклади освіти перейшли на дистанційну форму навчання. Доволі високим залишається і відсоток населення, не охопленого вакцинацією. Хвороба тим часом продовжує забирати життя людей. За останню добу її не змогли подолати 12 жителів Харкова та області. Ольга Шевченко, Дмитро Шаталов, вечірні новини.